До телеканалу М-Студіо звернулися жителі вулиці Менделєєва, що в місті Мукачеві. Люди скаржаться на те, що підлітки ромської національності б'ють вікна в їх квартирах. П'ятницю вечором діти слігали спати і так дивилися телевізор. У нас телевізор під вікном стоїть. І так там сиділи діти на постелі і так дивилися телевізор. І я кинув, слухайте, каміння, камінь полетів, просто мало, що не, в голову дитини не полетів, щастя, що на постель кинулося. Камінь я зсохранила, дивіться, вікна побиті. Вони просто іграються, кидають і тікають от сюди, тікають за той, а в темноті ми вибігаємо за ними, кого зловиш, як вони в табір побігли. Ви бачили, хто саме кидає каміння у вікна? Малі хлопці, 12-13 років. Раз стою на балконі, вийшла на одну хвилину, бо холодно. Ідуть два такі малі, побачили, що я на балконі, вроді став, зав'язую собі шнуровку. І дивиться і другі, і сміються до мене. Я кажу до старого, він закриває балкон, бо холодно. Я кажу, вони будуть бити вікна. Закрила я балкон, тільки ми сіли за стіл, бах, як бахнуло. Просто підняли цей камішок, слава Богу, що цих камней багато щебенку насипали. Просто як гра. Как игра? Какой может быть конфликт у человека, который утром вышел из дому, и его нету? Конечно, почему нет? Почему нет? Конечно, мы все выходим, причем у нас нет такого, что мы сразу накидываемся. Вот он вышел, вот у нас вот женщина тоже, человек уже постарше. Оно выйдет, зачем это делаешь? Все мирно, мирно. Вот. Нічого, так це діти, вони роблять вид, що вони нас не розуміють. Почалося все від того, що зимою сніжками кидали. Ну і потім прийшла весна, літо, кидали каміннями. Вікна практично всі були побиті, близько 10 разів кидали. Так. Я завжди бігаю, коли нам б'ють вікна, коли б'ють сусідам вікна, я завжди ходжу у табор, але то неможливо когось знайти. Нарікають люди і на те, що пізно вночі у них під вікнами молодь починає дебоширити. Окрім побитих вікон, ламають огорожу, а іноді кидають камінням і у людей. Мукачівці кажуть, викликали поліцію, писали заяви, однак це не дало ніякого результату. Аби прояснити ситуацію, наші журналісти звернулися до поліції. 10 жовтня поточного року зареєстрована відповідна заява у нас в журналі єдиного реєстру. Відповідно, на рахунок цього ми звернулися листом до начальника патрульної поліції міста Ужгорода і міста Мукачева. Тож правоохоронці пообіцяли вирішити проблему і частіше патрулювати у цьому районі. Робимо щотижневі рейди з приводу тих осіб, які в нас стоять підлітки на обліку. Відповідно, робиться з ними профілактична бесіда. І зараз ми спланували рейд і будемо відповідно робити відпрацювання ромського поселення. В свою чергу, люди кажуть, ніколи не конфліктували з ромами, тож сподіваються на мирне вирішення проблеми і на порозуміння.